Нагадаємо, на вулиці Окружній 28, Івана Парканія 18, Росвигівська 34 та Свято-Михайлівська 8 до кінця 2017 року мали встановити підземні сміттєзбірники. Минулого тижня, проінспектувавши ці об'єкти, наша знімальна група ніяких підземних смітників не виявила. А от недбальство і легковажне ставлення до своїх службових обов'язків – так. Вириті і нічим не прикриті котловани практично на місцях всіх потенційних смітників. Отже, вулиця Росвигівська. Ну і фактично ніяких змін на вулиці Росвигівській. Єдине, на що і справді звернули увагу і швидше за все замінили, це ось цю огороджувальну стрічку. Видно, що стан у неї досить таки новий. Проте виникають інші питання. Ось тут у нас є опора на стрічку, там є опора на стрічку, тут є опора на стрічку. Як мали огородити той найнебезпечніший фрагмент, залишається загадкою. Складається враження, що найнебезпечніший відрізок ніхто і не планував огороджувати. Стрічку нову начепили, до речі, після нашого сюжету, а її головну функцію – попередити та ліквідувати небезпеку – не врахували. Наступний пункт – вулиця Свято-Михайлівська. Тут накриті дошками ями оточили стрічкою. Правда, видно, що внаслідок вітру чи інших причин їх зірвало. Однак зрозуміло, що об'єкти перебувають у стадії ремонту. Далі вулиця Івана Парканія. Тут якраз тривають роботи зі встановлення підземних сміттєзбірників. І на сам кінець вулиця Окружна. Це єдине місце з чотирьох, де підземні сміттєві баки вже встановили. Наступного після зйомки дня на сторінці управління міського господарства Мукачівської міської ради з'явилася інформація, що, цитую, силами ММКП ремонтно-будівельне управління завершено роботи по влаштуванню місцевих контейнерів для збору побутового сміття по вулиці Парканія Івана номер 18 та по вулиці Свято-Михайлівська 8. От такі сучасні європейські підземні сміттєзбірники з'явилися нещодавно на вулиці Окружній. Все як належить, поки об'єкт не зданий в експлуатацію, оточений він ось такою от стрічкою. І тепер питання до відповідних служб. Невже для того, щоб ви почали якісно виконувати свою роботу, ми повинні знімати про це репортажі? До слова, якби підрядні організації відповідально ставилися до своїх обов'язків, вчасно виконували роботи, за які їм заплатили кошти і немалі, конкретно в цьому випадку не менше мільйона гривень, з кишень платників податків і вчасно, подібних ситуацій та відгуків вдалося б уникнути. А тут була яма, та тут і діти падали, вилазили, люди витягували дітей. Були, так, такі ну, випадки? Та, бо не закладено було тими досками. Не закладено було. Я не знаю, де те государство, де те правительство, де то ті наші мери дивляться, куди вони дивляться, що вони роблять. Ні, все, і ніякої відповідальності нічого ніхто не несе. А ми то платимо, правильно?